Це святковий телемарафон, це 20 годин у прямому ефірі, 20-та година вже добігає свого кінця. Я дякую новинникам за те, що вони передали мені слово, і ми знову у святковій студії святкового телемарафону. Телефонуйте нам за номером 37-53-33, це студійний номер, і у вас вже, в принципі, залишилося всього 10 хвилин, аби до нас дотелефонуватися, привітати нас, побажати нам усього того, чого ви хочете побажати, і отримати від телеканалу Віка пам'ятний подарунок. А зараз я хочу представити гостю, яка з'явилася у нашій студії за час перерви. І хочу сказати, що це та людина, яка починала свою кар'єру телевізійника на телеканалі Віка, це Анна Панова. Зараз вона є обличчям ранкових новин на телеканалі Інтер. Вітаю, Аню. Добрий вечір, Маріна. Добрий вечір всім зрителям. Скажи, чи є ностальгія? Ти зараз знову у студії телеканалу Віка, у студії прямих ефірів. Я знаю, що ти була ведучою саме прямих ефірів, а також кількох програм. Є ностальгія? Ностальгуєш чи ні? Ну, это даже не совсем ностальгия, это совершенно потрясающее ощущение, потому что я действительно в этой самой студии провела десятки эфиров с политиками, с нашими местными политиками, в частности. И сейчас мне просто интересно, что я здесь нахожусь в роли гостя. Это впервые в моей жизни, и это очень волнительно и интересно. Хвилюючий цей момент і для нас, я пригадую якось під час святкування одного з днів телебачення, ти сказала, що потрібно любити не себе у телебаченні, а телебачення у собі, тоді справді, у нас, у тебе, ще у когось того, хто працює на телебаченні, все буде гаразд. Чи ти дотримуєшся цієї думки і на тепер? Ну і, звісно, вітальне слово для телеканалу Віка і для колективу, який працював тут колись, зараз вже це третє, четверте покоління, ми вже загубилися, якщо чесно, яким ми за рахунком, але все ж таки. Я думаю, что выражение «любить телевидение в себе, а не себя в телевидении» должно быть действительно жизненным кредо для каждого телевизионщика, и для меня это по-прежнему действительно актуально. Это колоссальная ответственность работать в телевидении, работать в прямом эфире. Это ответственность, когда ты должен просчитывать каждое свое слово, ты не должен обмануть зрителя, ты не можешь ошибиться. Это колоссальный заряд энергии, адреналина, общения в прямом эфире, в частности, и... Но это действительно колоссальное удовольствие. Я очень рада, что я уже 10 лет работаю в телевидении. Я считаю, что я состоялась в этой профессии. Вряд ли я уже с этой дороги буду сворачивать. Что касается поздравлений, прежде всего, я, безусловно, хочу пожелать телеканалу Вика, коллективу телеканала Вика, чтобы вы развивались, чтобы вы процветали. Хочу пожелать вам много новых интересных проектов. И, безусловно, я хочу пожелать вам, чтобы у вас финансовая база всегда была на высоте, потому что я знаю, что это главная проблема, когда приходится выживать и делать много телевизионных программ за счет очень маленького количества ресурсов, телекамер и так далее, машин, все мы это знаем. Пусть у вас будет побольше финансирования. Всего вам хорошего, пусть сбываются мечты. Я думаю, что не случайно день рождения телеканала Вика совпадает с днем рождения вашего директора Любови Правдиной. Я думаю, что это вам даст новый толчок. Ура, в новую пятилетку, в новую двадцатилетку. Всего наилучшего, с днем рождения, Вика. Нехай ці побажання, про які тільки не сказала Аня, обов'язково здійсняться. Зараз я хочу зупинити святкове інтерактивне опитування, яке ми вам пропонували, якому пропонували вам взяти сьогодні участь. Результати будуть вже за кілька хвилин. А зараз, справді, Аню, дякую тобі за такі гарні слова, за привітання, за побажання. Нехай вони усі здійсняться. Після короткої паузи на рекламу ми повернемося до студії. Дочекайтеся, справді, сюрприз від телеканалу Віка того вартий. Дочекайтеся.